Магазин, ну, дає нам змогу працювати, жити, тому що поки нам вертатись нема куди. Придбала, відремонтувала і облаштувала це приміщення у місті Бобринець Кіровоградській області Олена Моденко. Вона переселенка з Покровська Донецької області. Каже, відкрила магазин за власні заощадження. Нині показує, продає тут меблі. І дивани, і шкафи, і кухні. Платимо налоги, в бюджеті все остається. Згадує, на Кіровоградщину переїхала з двома дітьми у березні 22-го. Бомбили, в дворі все горіло, так як у нас були ми на даний час в квартирі, все горіло в дворі. Я дітей посадила в машину і з дітьми в 5 ранку ми поїхали під ракетами. До повномасштабного вторгнення Росії родина мала мебловий бізнес у Покровську. Нині, говорить Олена Моденко, там залишився чоловік. Працює, надіємося, що ми туди повернемось. Після відкриття магазину роботу тут отримала переселенка з Одеси Анна Тохтуєва. Війна застала мене в місті Одеса, де я проживаю вже багато років. І, звісно, в перший день не стояло питання залишатися чи ні, так як у мене є двоє маленьких діток. В перший день ми покинули Одесу, да, складно, зі своїми проблемами. Але взявши лише дітей і документи, ми переїхали в Бобринець. Я залишилася без роботи. Випадковістю я потрапила в магазин, і коли розговорилися з господаркою магазину, виявилося, що їм потрібні люди якраз для того, щоб робити контент для магазину меблевого. Нині у Бобринецькій громаді працюють два релокованих підприємства, говорить начальниця управління економічного розвитку Бобринецької міськради Марина Кочубей. Було релоковане одне підприємство з виробництва хлібобуличних виробів. Даному підприємству надавалася всіляка підтримка в пошуку приміщення, в пошуку збиту і реалізації продукції. На сьогоднішній день у нас знову одне релоковане підприємство з підприємець з Покровська. Бобринецька громада всіляко підтримує підприємство. Ми безпосередньо надаємо перелік земельних ділянок, перелік приміщень доступних до оренди, ну і відповідно надаємо супровід щодо отримання грантових коштів. За словами Олени Моденко, для відкриття власної справи у Бобринці за допомогою до держави чи громади вона не зверталась. Каже, планує це зробити у разі розширення бізнесу. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.